Друзі, я хочу продовжити знайомити вас з поезією Ігоря Муратова. Послухайте ці чудові ліричні вірші. Люблю дерева розгалужені, зеленовіттям щиро здружені, коли в ясній небесній купелі мішають крони перехлюпані, і навіть осені безлистяній не розлучити їх на відстані. Гілками, голими й тоді вони братаються в біді. А ось ще вірш, на який я вас прошу звернути увагу. Оце моє селище, зелений мій гай. На вербах омелище, мов гніздище гав. Ось півень вітійствує у розповні дня. Б'є ріжками тінь свою дурне козеня. А де того розуму набратись, коли над вербами й козами накрито столи хмаринками свіжими, і небо на дно із сонця насіджено липневе вино. Зверніть увагу на рими. Які запам'ятались кому рими, ні? От слухайте. Вітійствує, півень вітійствує, а козеня б'є ріжками тінь свою. Вітійствує тінь свою. Яка чудова авторська рима. Або ось ще свіжими націджено. І мова наша українська дійсно солов'їна у його віршах. Бо для нього вона рідна, і він її дуже любить, і тому вона так гарно звучить.